Ми на справжній кавовій плантації. Збираємо каву. Тут справжні джунглі кави і ось такий краєвид. Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Олена, я подорожую Латинською Америкою. Сьогодні я запрошую вас разом зі мною у дуже цікаве місце. На справжню кавову ферму в Колумбії, неподалік від міста Меделін. Ми з вами побачимо весь шлях виготовлення кави від маленького зернятка, яке тільки висаджують у землю, до моменту, коли вона опиняється у вашій чашці. Збираю кавові боби. Чесно кажучи, я навіть не уявляла, наскільки складний і довгий цей процес. І сьогодні я покажу вам, як саме народжується одна із найвідоміших кав у світі. Колумбія – одна із найвідоміших кавових країн у світі. Щороку тут виробляють приблизно 12-14 мільйонів мішків кави, уявляєте? І ця країна входить у трійку найбільших виробників кави у світі. У кавовій індустрії працює понад 500 000 фермерських родин. І що особливо цікаво, майже вся колумбійська кава – це арабіка, і вона вважається більш ароматною, якісною, ніж робуста. Саме завдяки клімату, горам і вулканічному ґрунту кава з Колумбії має такий насичений смак. Отже, ми приїхали на кавову ферму, яка називається Ді Арієрос або Кафе де лос Арієрос. Арієрос – так у Колумбії колись називали людей, які перевозили каву через гори на мулах. Саме вони багато років тому допомагали розвинути кавову торгівлю в цій країні. Ферма була створена у 1999 році підприємцем і кавовим експертом Ніколасом Трухільо. Сьогодні це не просто ферма, а місце, де туристам показують увесь процес виробництва кави. Перше, що нам показали, це кавові дерева. Кава росте на невеликих кущах, а на гілках з'являються ягоди, які називаються кофі-чері. Спочатку вони зелені, потім жовтіють, а коли повністю дозрівають, стають яскраво червоними. Саме ці ягоди і збирають фермери. Всередині кожної ягоди знаходиться 2 кавових зерна. Колумбія. Всі люди з Медельїна, мої земляки та землячки. Добре, ми родина. Ви можете насолоджуватися найбільше. І можливо ви подумаєте, але який сенс йти на кавовий тур, якщо гід скаже, що найкраща кава у світі це просто та, яку я віддаю перевагу. Це тому, що ви можете віддавати перевагу каві з будь-якої країни, оскільки вона має різні характеристики, які ви можете насолоджуватися більше чи менше. Але є сторона А. Наприклад, якщо ви п'єте ямайську каву, яку саме? Хороший, А не поганої якості. І так само з усіма країнами. Нам навіть дали можливість посадити власне кавове зернятко. І знаєте, що мене здивувало? Щоб дерево почало давати перші плоди, потрібно приблизно 4-5 років. Темтек, бачите, посадив мені кавове дерево. І наступного року ми приїдемо і будемо збирати врожай. Ім'я? Яке ім'я вашої дитини? Бейбі Чіно. Бейбі Чіно? Малюк як капучино, але бейбі чіно. Тобто кава – це дуже довгий процес, і фермери практично працюють на результат, який з'явиться тільки через декілька років. Але вирощування кави ще й багато проблем. Наприклад, один із найнебезпечніших шкідників – це кавовий жук-бурильник. Це дуже маленький жучок, який проникає всередину кавового зерна і може знищити повністю врожай. І ще одна проблема – це хвороба, яка називається кавова іржа. Це грибок, через який листя кавового дерева жовтіє і опадає. На фермі Ді Арієрос нам розповіли, що вони намагаються вирощувати каву максимально природно і використовують екологічні методи, без хімічних пестицидів і фунгіцидів.
можете піти до туалету, можете зробити фотографії. Якщо вам потрібна допомога з чимось, просто дайте мені знати, добре? Після цього ми вирішили на плантацію збирати каву. І тут є один дуже важливий момент. Каву збирають тільки вручну, тому що потрібно брати лише ті ягоди, які повністю дозріли і стали червоними. Зелені ягоди ще не готові, а перезрілі ягоди можуть впливати на смак кави. Саме тому збір кави – це дуже трудомісткий процес. Антек каже, я тебе взяв на хайкінг, тому що зараз підіймаємося на плантацію кавову. Будемо збирати, в мене вже тут трошки є, будемо збирати каву. О, дивіться. Plantation de coffee. Ми на справжній кавовій плантації збираємо каву. Тут справжні джунглі кави і ось такий краєвид. Нам треба збирати червоні або помаранчеві. Ой, ось таку, думаю, що можна взяти. І Тамтек, він вже знайшов червоні кавові боби. Як взагалі потрібно збирати кавові ягоди? До речі, ми їх смакували, вони солодкі на смак, чогось не фокусується. Ось це я зірвала правильно, без ніжки, а ось це з ніжкою неправильно, тому що на тому місці вже ніколи не виростуть ось ці ягідки кавові. Тож це не дуже добре, але нічого страшного. Ось такі зелені не збираємо. Це ще треба їм час достигнути. Якщо казати, скільки ж потрібно часу, щоб виросло кавове дерево, 5 років. 5 років, щоб отримати перший врожай. Достатньо довго, хоча, мабуть, усі фруктові дерева потребують часу. А ось я на фоні справжньої кавової плантації збираю кавові боби. Уявляєте, в Колумбії. Вона все ще зосереджена на їжі. Так, їй це не цікаво. Вона може провести весь день їдячи, смачно. Але вона дуже дружелюбна, але потрібно бути обережним, бо вона почне їсти ваш одяг. А зараз давайте поговоримо про перший етап обробки кави. Після збору ягоди відправляють на обробку. Спочатку з них знімають таку зовнішню шкірку. До речі, ця шкірка теж використовується. З нею роблять напій, який називається каскара. Це чай із сушених кавових ягід. Ми теж його спробували, і він був дуже цікавий на смак, трохи фруктовий і дуже ароматний, такий кисленький. І, до речі, у ньому дуже багато антиоксидантів. Зараз наступний етап обробки бобів. І треба від себе. Від себе сюди. Can you show what is inside? Ой. You want light turn? You want light turn? На цій фермі виробляють два особливих вида кави – це черрі і хані.
Чері кофі – це кава, яка сушиться разом з м'якотю ягоди. Під час сушіння зерно вбирає природну солодкість муцелажу. Це така природна цукриста речовина всередині ягоди. Саме тому така кава має дуже цікаві фруктові і навіть трохи винні нотки у смаку. Другий сорт – це хані. І в цьому випадку частину м'якоті знімають, але залишають шар муцелажу, який нагадує мед. Тобто таку легку, таку липку частинку. І під час сушіння зерно вбирає цей солодкий шар і антиоксиданти. В результаті кава має дуже м'який, солодкуватий і збалансований смак. Після обробки зерна потрібно висушити. Їх розкладають на великих столах або майданчиках і залишають сушитися прямо на сонці. Цей процес може тривати кілька днів або навіть тижнів, і зерна регулярно перевертають, щоб вони рівномірно сушилися. Нам також показали, як визначати якість кавових зерен. А зараз записуємо. Хороші зерна повинні бути, перше, рівного кольору, не мати тріщин, не мати темних плям і приблизно вони повинні бути однакового розміру. Пошкоджені зерна можуть сильно вплинути на смак кави. І як же вибирати каву в магазині? Нам також дуже багато про це розповідали. По-перше, треба дивитися на упаковку, і там має бути написано країна, регіон і бажано навіть назва ферми. Друге, це краще обирати середню обсмажку. Дуже темна обсмажка дуже часто впливає на смак і маскує, скажімо так, якість зерна. І ще одна порада – краще купувати каву в зернах, а не мелену. Також у нас був майстер-клас приготування кави French Press. Хто не знає, це ось такий чайничок-заварничок. Нам показали, що спочатку потрібно перемолоти каву, залити гарячою водою, почекати приблизно 4 хвилини і тільки після цього опустити прес. І, звичайно, після цього була дегустація кави, яку вони вирощують саме на цій фермі. Кава була дуже ароматна, з фруктовими нотками і легкою такою кислинкою. Якщо не підняти мізинець, кава буде гіркою на смак. Вона згорить. Добре, тепер ти зробиш те саме, що і я. Повториш за мною. Ми зробимо як з вином і покладемо його на середину язика. Добре? А ще нас пригостили традиційним колумбійським десертом. Це смажений банан, плантани з сиром і медом. Це було дуже смачно. У нашу екскурсію також входив традиційний колумбійський обід. Було 2 варіанти. Можна було вибрати вегетаріанське меню або з куркою. У моїй тарілці був рис, плантан, яйце, курка і якісь ще овочі, як ви можете бачити. Дуже проста, але дуже смачна, така домашня колумбійська їжа. Тобто ось такий у нас обід. Дивіться, як гарно. No, there is a chicken here. Yeah. Тут є курка, банан, плантан, яєчко. Це не... А what is this? Картопля, думаю, з якимось соусом, можливо. І рис. Всім смачного. Ще отримали ось такі подаруночки. Це ферментовані кавові баби. Я думаю, що вони солодкі. Ось таку книжку про цю ферму, кавову ферму на іспанській мові. І ще ось такий пакетик. Зараз покажу. Кави. Це Honey Medium Roasted. До речі, зараз в мене вона на кухні, і я її п'ю ще. Я ще купила декілька великих пакетів кави, тому що мені дуже вона сподобалася, дуже смачна. І ще купила також чай зі шкірок оцих кавових фруктів.
Ввечері ми поїхали гуляти в центр Медельїна. У місті якраз були різдвяні святкові інсталяції, які називаються Alumbrados Navideños. Якось так отут напишу, якщо неправильно вимовляю. І ці інсталяції щороку в Медельїні і взагалом у Колумбії прикрашають міста тисячами ліхтариками і такі різдвяні святкові фігурки. Місто виглядає насправді казково. Ось тут ви можете бачити кадри, тому я вирішила додати їх саме у це відео, щоб ви також побачили цю красу. Ось такий у нас був день в Медельїні, а саме на кавовій фермі. Тепер кожна чашка для мене буде це не просто напій, а нагадування про такий мій цікавий досвід. І сподіваюся, і вам було цікаво подивитися. Друзі, дякую, що подивилися це відео до кінця. І хочу сказати, що це було останнє відео з Колумбії. Попереду на нас з вами вже чекає нова країна і нові пригоди. Тож дуже сподіваюся, що зможу випускати відео частіше. Буду вам дуже вдячна за підписку, коментарі та вподобайку. Це дуже допомагає просуванню каналу. І до нових зустрічей у наступних відео.